Вже яку ніч поспіль Україна під атакою російських шахедів і ракет. Ви знаєте про трагедію в Кривому Розі. Сьогодні вранці Суми, два прильоти в лікарню. Є загиблі, багато поранених, багато людей евакуйовані. Волонтери, які там були, показали жахливе відео цих прильотів. Вони встигли зняти на телефони. Україна потерпає. Речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин говорить, що розвідка і військові знають про плани росіян штурмувати Запорізький напрямок. Там зараз концентрація військ, і про це от в ефірі єдиного марафону було повідомлено. Тим часом весь тиждень ми слідкували за тим, що відбувається в Сполучених Штатах. Генасамблея ООН, візит Зеленського, зустрічі з президентом і з двома кандидатами на президентське крісло Сполучених Штатів. І заява Зеленського. Одна з них. На мій погляд, ми ближче до миру, ніж багато хто думає. Ми ближче до кінця війни, сказав глава держави в інтерв'ю ABC. І сказав, що листопад місяць – це саме той місяць, коли має вирішитися питання з війною. Валерій Чалий, дипломат і політик, в мене в студії. Доброго вечора, пане Валерію. Вітаю вас, слава Україні. Героям слава. Як можна поєднати ці дві картинки? Те, що обстрілюється Україна, те, що відбувається в Сумах, в Кривому Розі, в Одесі, біля Запоріжжя і так далі, і заяви про швидкий мир, про швидку перемогу, про перемогу, яка може бути в листопаді місяці. Та ні, ну такого не буде, звісно. Треба реалістично оцінювати. Більше того, ну таких заяв прямих я не чув, щоб навіть Володимир Зеленський говорив, в листопаді буде мир. Він мав на увазі, що от той план миру, який веземо, насправді це ніякий не план миру, абсолютно. Це пропозиція, як підсилити позицію України з боку підтримки фінансової і військової, з боку насамперед Сполучених Штатів. Тобто перелік того, що нам потрібно. Да, я вам скажу, що це наше, є таке в Америці wishful thinking, це думання про бажане. Я би теж бажав миру в цьому році, але я вам нагадаю, що прем'єр-міністр України пан Шмигаль заявив, що нема коштів, не було коштів бюджету на кінець цього року для армії. Чому? А тому, що партнери сказали, що війна закінчиться вже літом. Ну, по-перше, цього прем'єра після цього треба просто гнати мітлою з цієї посади, тому що так не можна будувати оборону країни. Ну, але я думаю, що він це сказав спеціально для того, щоб показати, як витирають ноги об уряд. Тобто, що уряд взагалі ніхто не бере до уваги, якісь прогнози, все тільки чомусь орієнтуємося на зовнішніх гравців. Це велика помилка українців. Чекати від зовнішніх рішень чогось позитивно несподіваного. Це наш тип психології, коли ми хочемо отримати щось, знаєте, це називається така подія, якийсь там прилетить чорний лебедь. Є така теорія, що от чорні лебеді прилітають, вони кардинально змінюють ситуацію. Це не значить тільки в поганий напрям. Ну, що таке чорний лебедь? Росія розвалиться, Путін помре. Значить, нам дадуть американці томагавки, все, що потрібно. Все, що треба. І це так, це було би так, але, на жаль, життя по-іншому. Тому я вважаю цю комунікацію неправильною з суспільством. Відсутність пояснення ситуації – це те, що б'є бумерангом потім далі дуже серйозно. Правда полягає в тому, що дійсно ресурси і України, і Росії, і цих країн, які допомагають, вони виснажуються. Так? Тобто ніхто не хоче платити, як Росія зараз кладе, 120 мільярдів доларів наступний рік війну. Наші партнери 49 зараз військові лінії. Ну, якби ми свій бюджет витрачаємо, але вони нам компенсують на соціальні всі питання. І зброю постачають. Так от, вони не бачать, як вони далі будуть це робити, платити. Ну, вони минулий рік не бачили, вони думали, в цьому році закінчиться. Тому, перша правда, ніхто, ні Джозеф Байден, ні Володимир Зеленський не знає, коли буде ситуація, коли можна буде не просто закінчити війну з Росією не вдасться. Чому? Тому що Росія поставила метою зараз цей режим своєю війну. А от вийти якось широкомасштабного зіткнення і перевести це в якийсь інший трек, це, ну, наприклад, асиметричні дії
вони полягають в тому, що ми робимо так, щоб інші країни були більше задіяні на нашому боці, або на території Росії події. Тобто різними способами вивести от цю лінію, коли стріляють на лінії, частково відбуваються, коли стріляють на лінії калашниковими мінами. Це не та війна, в якій ми можемо виграти. Ні. Нам треба ракети точні, хаймерси точні. Тобто ми не маємо стільки людських мобілізаційних ресурсів. І не треба стільки, бо ми хочемо далі розвиватися, як Путін посилає на смерть. Тому не буде в листопаді рішення жодного. Навіть при перемозі, там, як очікують Путін, Трампа. Ну, як в Росії думають. Угу. Хоча, я вважаю, для України немає великої різниці, якщо чесно, хто буде президентом США. Важливіше, яка конфігурація буде Конгресу і чи буде військова допомога. Але при тому ця сакральна дата 5 листопада, вибори в США, це для інформаційної атаки, да, це російська інформаційна атака може бути використана. Або навпаки, знівельовано нами, там, нашими партнерами. Але рішення не буде. Війна буде тривати далі. Широкомасштабна така зимку буде тривати. Нам прийдеться це вистояти. Після зими почнуться якісь перші такі реальні... Коли в Штатах вже реально сформуються... Реальні думки, як виходити з широкомасштабної в Європі війни. Це не значить, що це рішення миру буде. Я вважаю, що для України важливо зрозуміти, яка в нас стратегія. І стратегії зараз немає у президента Зеленського. Немає. Я можу це стверджувати. Тобто план перемоги – це не стратегія? Ні, це не стратегія. Не стратегія. Ми не сформулювали зараз, коли зміни. Ми, я кажу в першу чергу, хто відповідає за це. Немає стратегії. Чи ми асиметрично маємо стратегію, чи ми маємо балансувати наші витрати з російськими, і допомога має бути на такому рівні. Чи ми чекаємо змін в Росії і тримаємося до цього. Немає стратегії. При відсутності стратегії план ви не можете розробити. Ще раз, не можете. Не те, що ви... те, що назвав планом Володимир Зеленський, це те, що завжди пропонувалося американцям як наша запитна позиція, переговорна, чи там нон-пейпер. Назвав красиво план перемоги. Та? І все. І все. Результат імплементації той самий. Якщо воно його можна імплементувати, воно може бути імплементовано. Якщо ні, то ні. Ну і звісно, в Україні поки що не зрозуміло, що це за план. Ну, це не план. Ну, в Україні це він взагалі не обговорювався. Це не план перемоги. Ще раз, не дуріть людей. Жодного плану перемоги, на жаль, не існує поки що, тому що не створились умови хоча б балансу з Росією для того, щоб говорити про перемогу. Україна знаходиться в обороні. В Україні є можливості отримати в наступному році певні переваги, ну, збалансувати Росію. Можливості для того, щоб потім пред'явити свої якісь вимоги, також можуть з'явитись. Їх немає зараз. Тому спочатку треба вистояти цю, ну, точно цю зиму, тому що Путін буде намагатись реалізувати стратегію руйнування енергетичної інфраструктури, не тільки енергетичної системи. Вони розраховують, що такі міста, як Київ, Одеса, Харків, в відсутності 3 доби каналізації, не тільки електрики, люди всі тоді скажуть все і будуть тиснути всередини на уряд, що це має бути зупинено в будь-якому варіанті. Навіть ціною територіальних поступок, все інше. Проблема тільки полягає в тому, що така зупинка вогню не зупинить війну. І на фронті, я спілкувався з військовими останні тижні, з багатьма, вони це розуміють, військові це розуміють. Військові теж питають, що Америка? Як нас підтримують. Але військові, от коли питаєш їх, от ви відчуваєте, що можна зробити паузу, щось ще підготуватись, поранення, там якось реабілітація, і потім ми, кажуть, ні. Ні. Ні, тому що, і вони мені кажуть, наші військові, тому що ми не зберемо вже міжнародну коаліцію таку, нам уже так зброю не будуть постачати. Це правда. Тому ми в такій ситуації, коли Росія не хоче зупиняти війну, і Путін особисто. Наші партнери шукають якогось компромісу, що Україна погодиться на капітуляцію, чи там якусь торгівлю територіями. Я не знаю, як це взагалі можливо, це нереально. Але вони на це розраховують.
А ми, в свою чергу, затиснуті в ситуації, коли і виснажливу війну довго не можемо вести. І не маємо достатньо ракет, ресурсів, щоб зараз зупинити. Не перемогти. Ми говоримо про те, щоб їх викинути з нашої території. Ми не говоримо, що ми розруйнуємо Росію, чи ми прийдемо в Москву. Давайте будемо чесними. Хто про це говорить, ну, я їм бажаю успіху, але це нереальна ситуація. Але те, що реально, якби нам сьогодні дали те, що привіз запит Зеленський, так, да, ми б тоді могли б успішніше. Але те, що він привіз, вони, на жаль, не затверджують. Давайте проаналізуємо взагалі візит Зеленського до Сполучених Штатів. Ну, він був дуже емоційний. Ми пережили ці емоційні гойдалки щодо демократів, республіканців, зустрічі в Пенсильванії, реакції республіканців на це все діло. З одного боку, експерти кажуть, що успішний візит. Зеленський всім потрібен, він збирає електоральні бали для всіх кандидатів. З іншого боку, об'єктивно, нічого для України поки що немає. Ні рішення бити зброєю по території Росії, ніякої конкретної підтримки. Блінкен сказав, що ми вивчаємо план перемоги, який привіз Зеленський. Єдине, що я відмітила, риторика Байдена. Він почав говорити про українську перемогу. Не те підтримку стільки, скільки буде потрібно, а про перемогу. Ну і про те, що Путін уже програв. Як ви оцінюєте ці дні Зеленського в Штатах? Мені найскладніше це оцінювати, тому що я, ну, брав участь в підготовці таких візитів, і для того, щоб оцінити візит, треба розуміти, що реально було записано в директивах, ну, або в даному випадку в тезах там перемовин президента, і яким мети хотіли досягти. Якщо говорити про публічне висловлене, мета передати план адміністрації діючої Джозефа Байдена і двом кандидатам, це, ну, не про що. Угу. Абсолютно. Роздули інформаційно цю історію, але це не може бути метою візиту. Передати план перемоги. Ну, передали. Ну, супер, успішно. Так само, як дипломатично, було багато зустрічей в Нью-Йорку, як завжди. Люди просто кожен раз це дивляться, що от, зустрічі в Нью-Йорку, скільки країн. Ну, так це завжди відбувається в Нью-Йорку. У мене, наприклад, питання, а що досягли на зустрічі з в'єтнамським президентом? Країна, яка прийняла Путіна, угу, яка з нами непогано там в хороших стосунках була. Потім вони приймають Путіна. Потім Монголія. Монголія демарш МЗС, а В'єтнам ми зустрічаємося з президентами на рівні президентів. Що це було? Який результат? Я не знаю. Це треба зустрітися з учасниками, узнати, що вони досягли з В'єтнамом. Я думаю, нічого вони не досягли. В'єтнам досяг? Так. Да. В'єтнам собі зустріч отримав. Таке враження часто буває, що у нас зганитва за зустрічами. Я навіть бачу звіт, який зараз там пишуть. Скільки зустрічей, які виступи, ну і що? Тобто є дипломатія. Дипломатія – це спеціальна робота спеціальних професіоналів для того, щоб організувати зустрічі, забезпечити з тою чи іншою країною добросусідські відносини, чи там хороші відносини. Дипломатія – да, але зовнішня політика – це інше. Зовнішня політика – це коли ти цей президент її веде. Президент не очолює дипломатичну службу. Бо Єрмак не очолює дипломатичну службу. Дипломатію очолює головна фігура, глава МЗС Сибіга. У Сибіга міністр показав купу зустрічей з різними країнами. Це поточна успішна робота дипломатії, яка не більш, не менш успішна, ніж це було 5 років і 10 навіть років назад. А який результат ми хотіли отримати для підсилення України у війні? Дальнобійна – це не ракети дальнобійні, ні. Це ракети малої дальності, балістичні, але вони нам потрібні на театрі військових дій. Це більш дальні ракети, ніж ми маємо від США, навіть на 300 кілометрів. Хотілося б на 500. Тобто, ми отримали це? Ну, я сподіваюся, що так. Я сподіваюся, що ми це побачимо, тому що такі речі не оголошуються. Пакет на 7,9 мільярдів пакет. Який пакет? У вас катастрофа була, у вас дружня країна заявила, що вам уже гроші виділили в Конгрес, а ми вам не дамо. Що за маячня? Я коли це почув, я не хотів коментувати. Тобто, Конгрес проголосував за гроші, а адміністрація каже, ми подумаємо, там речниця каже, Конгрес хай подумає. Та який Конгрес? Отримали ці гроші правильно, тому що це зобов'язання було.
Ми рапортуємо, ми отримали найбільший пакет за всю історію. Ну це маячня, ну тому що ці гроші вже три рази оголошувалися. Нам зброю треба отримати. Це не досягнення. Це не зрозуміло, що взагалі було перед візитом, чому американці почали гратися з цим. Я цього не розумію, тому що, ну що це за гра, коли ти вже знаєш, що Джозеф Байден іде з посади, кошти можуть згоріти. Як можна так допустити, що те, що за те, що ти виступав, воно згорить? Я не допускав цього взагалі. Ну, виділили, да? Тобто, що це значить? Це значить, що ці кошти, які президент Джозеф Байден може сам брати з складів озброєнь, і потім кошти, щоб заміщати їх, вони є зараз. Це принаймні на наступні місяці. Ну, я сподіваюся, до літа у нас є кошти на оборону. Ну, зброя. Там Петріот-система є. Тобто, це добре. Це дуже добре, що це не згоріло все. Тільки я не знаю, чому так допустили, що воно могло згоріти. Друге, по фінансам, на жаль, Джозефа Байдена обмежили у виділенні макрофінансу 50%. Це зробить наступний президент або президентка. І це механізм тиску на нашу сторону. А чи є у будь-кого з кандидатів, чи Камали Харріс, чи Джозефа Байдена, інструмент тиску на Путіна? Ну, скоріше, не на Путіна, а інструмент тиску допомоги України, щоб Путін збалансувати Путін. Немає. Ні закону про ленд-ліз нового немає, ні в бюджеті нема коштів. Я слова не почув про кошти в бюджеті на наступний рік. Слова не почув. Тому я не знаю, які результати візиту. Тобто, я не можу оцінити, дипломатично я можу оцінити. Це такий самий успішний візит, як і організовували раніше. Ну, з певними нюансами. Звісно, там. Угу. От про ці нюанси давайте поговоримо. Але тим не менше. Але це нормальний візит. Нормальний. Результати цього візиту, реальні результати, ми ще жодного не бачили. Побачимо далі. По-перше, є, ну, очевидно, є проблеми з республіканцями. Нам зараз оце. Тобто вона не зникла після зустрічі. Вона з'явилась. Це катастрофічна проблема, яка з'явилась на рівному місці, з'явилась більшою мірою з американської виборів, не за наших. Але я говорив і раніше, просто ніхто ж не цікавився. Угу. А наші ніхто могли якось між крапельками пропетляти? Абсолютно могли. І не поїхати на збройний завод? Є купа рішень, як це уникнути. Купа рішень. Тому мене не переконають. Якби вони питали досвід попереднього виборів 16-го року, наприклад, переходу, коли Трамп також йшов, дуже схоже. Вони, я вам скажу відверто, жодна людина ні з Офісу Президента, ні з Міністерства закордонних справ, ні мене не питала, ні послів, які були в інші часи, їх не цікавить. Вони найкращі фахівці глобальні в зовнішній політиці. Тобто вони просто не потребують ніяких консультацій. В результаті влазять в халепу, як в 19-му році влізли, майже були вже одною ногою в катастрофічну розвитку подій в імпічменті всього. Вилізли в останній момент, дуже повезло, що тоді Дональд Трамп там злив там листи і все воно трошки так різко зупинилось для нас, слава Богу. Зараз те ж саме зробили. Тобто це... Чи це можна передбачити? Ця республіканський... Я вам скажу, що відбулося. Я розумію, що відбулося. Туди прийшли ті ж технології, які були, я знаю по прізвищах, які були в 16-му році. Вони під впливом росіян. Дуже серйозно. І вони от розігрують ту ж саму карту. Ви про республіканців зараз говорите? Так. Да, в штабі виборчому Трампа. Угу. І я бачу цей почерк. Той самий почерк. Вони його знову використали, але наша делегація і навіть посол Оксана Маркарова не були готові до цього. Я б, наприклад, якби другий раз до мене так зайшли, я вже знав контрзаходи. Тоді я теж був здивований, як вони жорстко тиснуть, я маю на увазі росіяни, в інформаційних операціях, все. За цим стоять, я впевнений, тут гра була серйозна. Так просто про купола українські церковні з'являються уявлення Трампа. Золоті купола. Я думаю, що всі зрозуміють. Текст був написаний. Всі розуміють, звідки це пішло. І що це за люди. На жаль, серед них українці. На жаль. Українці, які виїхали з України. Українці, які були агентами і вілили бруд на, я пам'ятаю, в 16-му році. І їм підігравало дуже багато людей. Добре, що зараз всі сказали, це дуже добре. Я також вважаю, що я це зробив. Після листа звільнити посла Маркарова негайно. Це серйозна річ. Дуже жорсткий лист. Чи було
в новітній історії України, що вимагали звільнити українського посла в Сполучених Штатах? Таким чином? Так. Ні. Це вперше. Було, наприклад, коли президенту України Петру Порошенка пропонували, якби одночасно з поверненням посла Америки, Йованович, пані Іванович, там своя історія була, звільнити, одночасно, якби не звільнити, а таку ротацію провести посла, ну, я був на цій посаді. І дуже мудро поступив президент, а тепер я знаю, звідки... Я, коли приїхав в Україну, я провів розслідування. Хто це радив? Знаєте, хто? Через найближчих друзів Петра Порошенка радили російські олігархи, які були наближені, значить, до росіян, але це українські олігархи. Вони радили зробити це інструментом двостороннім. Були деякі представники Коломойського, як це не дивно, які теж приїхали і хотіли таким чином зробити жест для Трампа. Ну, це маячня. Це нерозуміння американської політики зовсім. До речі, Петро Порошенко поступив досить мудро. Абсолютно мудро. Він не став робити оцих от кроків, які на нього там почали тиснути з різних боків. І я думаю, що він не жалкує з цього приводу. Ми відпрацювали на хорошому рівні разом до цього періоду завершення цієї каденції. Так от, зараз те ж саме. Звільніть свою швидко посла. Для чого? Щоб задовольнити що? Щоб показати, що ми... Розміняти це на що? На те, щоб потім Україну вважали третєсортною країною, яка не може своїх захищати? Ну, слухайте, це... Ну, це правильно. Це було з послом Британії, коли мій товариш, якого дуже серйозна людина, один із кращих дипломатів світу, його свої же підставили в своїй країні. І коли вимагали... публічно вимагав команда Трампа, його забрали з Вашингтону. Тому що в одному листі, який був злитий, в публікацію було записано його доповідь стосовно оцінок діючої адміністрації. Цього не можна робити ні в коєму разі. Тепер стосовно іншої проблеми. Проблема створена в контактах з республіканцями. Якщо спікер Джонсон написав, що він не сприймає, значить він не буде зустрічатися. В цьому проблема. Тому треба якось вирішувати це питання. Але не робити на такі публічні жести рішень. Це очевидно. У Оксани Маркарової є ротація в наступному році. Вона, в принципі, четвертий рік допрацьовує. І очевидно, я думаю, що це ротація нормальна, особливо якщо... Ну, от в мене 4 роки було. Була ротація, прийшов новий президент. Ну, це, можливо, це, звісно, в деяких країнах по-іншому до цього ставляться. Якщо ти успішний і можеш далі зробити результат, вони залишають дипломата. У нас не так. У нас, як правило, наш політичний цикл, змінюється у нас президент. І змінюється да, в США. Дивіться, от США. Трамп до зустрічі з Зеленським, виступаючи, наговорив страшного про Україну. У нас уже немає, країна зруйнована, за тисячоліття ми тут не відбудуємося. Золоті купола, діти і старіки на війні, армії немає. Ну, апокаліпсис. Після зустрічі з Зеленським Трамп говорить, що да, от я дуже добре ставлюся до Зеленського. Україні має бути справедливий мир. От і приймає запрошення відвідати Україну. Що відбувається? Що значить приймає запрошення відвідати Україну? Колись в майбутньому Трамп приїде. Ні, просто була фраза, було сказано, так може ви приїдете подивитися? Він сказав, I will. Що перекладається, да, я приїду. Ну і що? Ну яке це запрошення? До речі, так запрошення не робляться, але я знаю, що ми офіційно запрошували Дональда Трампа приїхати. Ну не ми, я маю на увазі, президент Зеленський запрошував. І публічно звучало. Тобто це, знаєте, це такі реверанси просто на прес-конференції. Ні про що. Йому буде це важливо, цікаво, він приїде. Це ж не туризм. Це міждержавні стосунки. Це дуже серйозно все. Тому я, чесно кажучи, на це все дивився зовсім іншими очима. Для мене це дежавю. Я це все бачив. І оце набивання ціни. Там, це все зрозуміло. Все зрозуміло. Тобто, і це не перший раз. І проблема не в цьому. Я хочу наголосити, що в Україні помиляються в тому, що там краще Трамп для нас, чи краще Камала Харріс. Не тільки в Україні. Це дуже
дуже неправильне сприйняття і прогнози на майбутнє. Я ще раз наголошую, для України важливіше зараз не те, хто буде президентом, а чи є у цього президента, вона чи він, в наступному році гроші на направлення Україні допомоги. 100 мільярдів, їх немає. Люди добрі, це питання не піднімалось від слова зовсім. І це катастрофа для нас, тому що Путін це бачить, а в нього до кінця року 120 мільярдів. Ми можемо надувати щоки тут скільки завгодно, прийде Трамп, якщо він буде, розкаже, як він мир встановить, а в нього механізмів немає. Там на Путіна надавить. На нас в нього є 50% макрофіна, 7,3 мільярда. На нас вони, ну, він знає про це. Ви думаєте, він такий наївний? Слухайте, не слухайте Трампа, коли він говорить, що гаїтяні їдять кішок. Тобто, до речі, можу показатись дуже дивним, але я скажу, що американці їдять китів. Котів? А французи – китів. Китів? На Аляскі дозволено обмежений вилов, ну, наскільки я знаю, можу помилятись. Ну, таке, принаймні, мені казали. А французи кого їдять? А французи їдять, також їдять. Жаб. Тобто, ні, ну про жаб це жак знаю, просто, так. Розумієте? Ну, добре, але якщо ми будемо жити, в таких категоріях, ну сказав він, мемів наробили. Він програв в цьому, да, в кампанії він програв. Але це його стиль, привернути увагу. Давайте вже завершимо слухати, давайте будемо думати. Давайте будемо дивитись на кроки людей, а не на їх. У нас вже вон другий тиждень обговорюють, знаєте, все, що завгодно. Тільки вибори, ну давайте не, ну, ладно, не квадроберів там з хорс-джамперами, а обговорюють США. От в мене, чесно, в мене емоційно, я цього не розумію. Я повернувся, от був на минулому тижні там на кордоні Сумської області з Курською. Я до цього спілкувався з людьми. Вчора в мене були мої родичі поранені на фронті. Я ж, ну, кожен з нас має цю інформацію. Чому ми думаємо, що вибори в США важливіше, куди підуть кошти наступному році на армію? Яка якість вибухівки у наших операторів дронів? Чи є повністю забезпечення на фронті? Чи навіщо асфальт класти на там, де не треба, і немає його там, де треба, там, де танки йдуть за три дні, руйнуються дороги? Повірте, ми про це говоримо, пане. Я не знаю. Ні, ви про це говорите. Люди не говорять. Я ж знаю, я приїхав туди, ну, тому що я приїхав на цю лінію, вони обговорюють, що в США буде. Ми сидимо, у нас летять 5 штук шахедів над головою, тут два Су-24, слава Богу, полетіли бомбить Курськ. А ми обговорюємо, мене питаєте, що там буде на виборах? Я кажу, слухайте, я сижу так, кажу, а вас не хвилює? Так, я ж звикли. А що на виборах? Та тут все вирішується, не на виборах в США. Да, там вирішується багато що. Я не кажу, що це не потрібно на це дивитися. Але в першу чергу треба дивитися, як ми тут в війні можемо вистояти. Тому що, шановні наші українці, ну, не слухайте, вже перестаньте слухати політиків. Політики мислять категорією рік, ну там зберегти посаду. Політики не мислять стратегічними категоріями, не тільки в Україні. І тому оці солодкі слова, вони інколи мають такий рикошет потім, що дуже психологічно важко витримати. Тому треба змиритися з тим, це важко, змиритися з тим, що ніхто з нас не спрогнозує, що буде через рік. Угу. В світі ніхто. Ніхто в світі. Друге, розуміння, що ми не можемо це тягнути вічно, теж є. І повірте, і в Росії не все так добре, там теж є дуже серйозні проблеми. Чи ми пересидимо Росію в очікування? Думаю, що ні, тому що у них диктаторський поліцейський режим, у нас інший. Чи ми можемо план перемоги сформувати в наступний рік? Ні. Що ми можемо сформувати? Ми можемо сформувати план виходу з широкомасштабного, якось в інший, менш інтенсивну війну, і можемо почати реалізовувати стратегію перемоги на майбутнє. Угу. Досить довго. Якої немає, як ви досить сказали. Досить довго. Я думаю, це займе... Ще раз, стратегія перемоги – це не на один рік. Вона займе довго. Але наступний рік, скоріше всього, буде вирішальним стосовно нашого розуміння, от як вийти з широкомасштабної війни. Угу. Дивіться, на сам кінець я хочу, щоб ви прокоментували новину,
яка базується на тому, що відбувалося на Генасамблеї ООН. Китайський уряд на Генасамблеї намагався закріпити план миру для України і Росії з залученням країн Латинської Америки, Азії, Африки. Про це написало Політико, і вчора була інформація, що Угорщина приєднується до цієї китайської ініціативи. Сьогодні інформація, що Швейцарія підтримує так звану мирну ініціативу Китаю та Бразилії. Швейцарія – це країна, яка приймала мирний саміт, який Зеленський організовує. От вам і відповідь, що таке ці саміти. Ми ж думаємо, що це про мир, а хто їх організовує, думає, що це про компроміси. Ну і все. Саміти не вирішать нічого. І мені шкода Швейцарії, позиції швейцарської. Я думаю, що ми провалили там роботу дипломатичну. Mm-hmm. Це свідчення того, що наша робота в Цюриху, Берні, Берні, в посольстві, mm-hmm. провалена. Тому що Швейцарія могла би паузу зробити. Ясно, що вони хочуть, самі зробили, якими ми їм віддали, до речі, формувати документи. Що це таке? Швейцарці формували документи. Тепер вони хочуть продовжувати посередницьку функцію. Значить, я би зупинив взагалі розмови Швейцарію про посередництво. Все. Тому що, це несерйозно. Отак от зараз, не дочекавшись рішення України, зразу війти в інший формат. Який там план миру? Там план капітуляції України. Китайці пропонують російський варіант плану. Так. Швейцарці приєдналися. Угорщина мені зрозуміла, чому, хоча вона членом ЄС і НАТО. Чому швейцарці? Європейський Союз засуджує цей план. Значить, на жаль, це є, і цим прийдеться мати справу. Китайці на боці Росії, на жаль, і більшою мірою. Зараз з'явилася інформація, що не тільки чіпи, але й озброєння постачали китайці. Угу. Китайці не грають збалансовану роль, на жаль, знову ж таки. Але 27 країн, які зібрались там, це все-таки не 100, про які оголошував Пекін напередодні. Так. Це все-таки не те, що... 110, по-моєму, називали. Вони називали 110. Вони ж хочуть набрати антиамериканську коаліцію. Що таке цей план миру на чолі з Китаєм? Це антиамериканська коаліція. Чому туди полізли швейцарці? Я не знаю. І чому не ударять по рукам угорцям? Я не знаю. Не по рукам, образно. У них є гроші, які вони тягнуть з Брюсселя. І натомість вони йдуть в антиамериканську коаліцію. Тому треба розуміти, що то антиамериканська коаліція, американці у нас партнери, і Європейський Союз, і НАТО. І ніяких рішень не буде ні самітів миру, ні Китаю, поки Збройні Сили України і народ України ще готовий тримати оборону. Він є в цьому варіанті суб'єктом дій. І президент України, будь-яке прізвище, нічого не вирішить без народу і Збройних Сил. Поки що. Але щоб нас не затягнули в рішення, де не буде хорошого виходу, нам треба дуже уважно дивитися за діями української влади, яка в Вашингтоні поки продемонструвала підтримку тої лінії офіційної, яку вона не змінилась. Тому з цього приводу я спокійний. Але далі треба уважно дивитися, щоб не було ніяких далі. Спасибі, пане Валерію. Ми спільно з вами будемо пильно стежити і прислухатися до ваших коментарів. Валерій Чалий був сьогодні в інформаційному марафоні.